Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак». В Севастополі сьогодні було доволі гучно. Буквально кілька хвилин тому пролунали вибухи. Власне, місцеві жителі кажуть про те, що вибухи чули і в Євпаторії, і в Гвардійському, біля Сімферополя. Стверджується, що в частині селища зникла електрика. Значить, згідно з даними, які наразі повідомляють з Криму, біля Гвардійського, зокрема, розташована авіабаза, на якій базується 37-й змішаний авіаційний полк ПКС в складі двох ескадрилій Су-24М і Су-25СМ. Наразі, звісно, ми не можемо сказати про рівень їх пошкодженості, чи пошкоджені вони, наскільки вони пошкоджені і так далі. Але я думаю, що ми обов'язково дізнаємося цю інформацію, тому що ГУР працює прекрасно. Точно можемо сказати, що в Гвардійському є пропущений. Хто-то взяв огонь на себе. Прильот є в Севастополі, по Сакському районі інформація наразі ще перевіряється. Що кажуть кляті окупанти на то все? Вони ж, звісно, розказують нам про те, як вони героїчно відбили всі атаки, які лунали і чули місцеві мешканці. Кажуть, в Севастополі оголошено повітряну тривогу, губернатор Розважаєв про це сказав. І, кажуть, в місті працюють засоби ППО. Всі служби приведені в стан бойової готовності. Ну і, власне, певно, чекають на чергові нові прильоти для того, щоб їх зустрічати. Знову, я так розумію, не працює міст. Ну, він, в принципі, не має працювати, тому що це незаконна конструкція, і вона би не мала би працювати у підсумку. Але хоча б вона працює от з такими перебоями, коли у них працює ППО. Як працює ППО, до того, звісно, у нас є великі питання. Але не Севастополем єдиним, не Кримом єдиним. Сьогодні було гучно ще на кількох територіях. Тут вже можна сказати про Райсею. Зокрема, там лунали сьогодні вибухи ще і на Білгородщині. Влада Курської області заявляла про те, що через атаку дрона без світла залишилося 3 села. Певно, теж класно працює ППО традиційно на болотах. Внаслідок прильоту безпілотника з боку України в населених пунктах Свердлікова, Дар'їна і Миколаєво-Дар'їно немає світла. Ремонтні роботи, кажуть, розпочнуться, як тільки дозволить ситуація. Міноборони Росії раніше заявляло про 4 збитих і перехоплених безпілотники. Ми цю інформацію поки не коментували, тому що намагалися з'ясувати, куди вони прилетіли і хто взяв огонь на себе, як то кажуть. За тією інформацією, яка була присутня в українських мережах, можу сказати однозначно, що цієї ночі в російському Дзержинську було гучно і голосно. Про це принаймні повідомляли місцеві мешканці в соціальних мережах. А їм, ви знаєте, якось більше довіряєш, ніж російському Мінобороні і тим більше російському ППО. Так от, місцеві писали про атаку безпілотників на завод імені Свердлова, який виготовляє практично всі види боєприпасів для російської армії. А ви нам кажете, що тільки світло в 3 районах вимкнули, в 3 містах. А виявляється, що у вас там заводик завалявся імені Свердлова, який виготовляє практично всі види боєприпасів, або ж виготовляв. Треба перестати йому це робити. Міноборони РФ заявляло про те, що збило 4 дрони. Російські телеграм-канали повідомляли про спроби атакувати завод вибухових речовин в Дзержинську. Українська сторона ще не коментує цієї ситуації. Щойно ми будемо знати інформацію від наших джерел, ми вам обов'язково про то повідомимо. І я хочу сказати, що, звісно, якщо ми поки не коментуємо, то це виключно для того, щоб не вводити вас в оману. Ми зазвичай намагаємося подавати інформацію коректно і робимо це максимально перевірено, тому що, щоб потім знаєте, не було, що ми скажемо про те, що попали, а вони будуть потім ходити, знімати, показувати, що ні, прильотів не було. Тому ми дочекаємося ще й красивих відеокадрів з прильота по заводу в Свердловську.